Українці, українки, усі наші партнери в світі. Протягом дня сьогодні тривав розбір завалів у місті Куп'янськ Харківської області після російського обстрілу ракетами С-300 по звичайній цивільній забудові. Мішенню для терористів став краєзнавчий музей та прилеглі будинки. Росія убила цим ударом 2 жінок. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. 10 людей були поранені. Їм надається необхідна допомога. Загалом більш ніж 60 музеїв та галерей в різних областях нашої країни так само зруйновані або пошкоджені окупантом. Сьогодні ж в Херсонській області ударом російської авіації була зруйнована церква в селі Кізомис Білозерської громади, православний храм, керованою авіабомбою. Тобто російські військові знали, що саме вони знищують. Ця церква стала однією вже із сотень розбитих російськими ударами церков та молитовних будинків. Крим. Сьогодні окупанти увірвалися в будинок Абдурашита Джипарова. Він один із представників Кримсько-татарського національного руху, правозахисних громадянин України. Де він зараз, що з ним, невідомо. Це ще один приклад російських репресій проти корінного народу Криму, проти усіх наших людей. Тисячі і тисячі таких прикладів за час агресії як у Криму, так і в інших наших регіонах, окупованих Росією. Ніхто і ніде не може почуватися безпечно, поки агресор не розбитий. Це те, що кожен день в Україні доводить. Усе те, що російські війська та спецслужби окупанта роблять на нашій землі проти наших людей. І це те, що вони мріють принести на землі інших народів. Увесь світ це знає. Так само світ знає, Росію можна зупинити, це спільний інтерес, зупинити силою наших воїнів на передовій, нашою зброєю, як українською, так і тією, яку ми отримуємо від партнерів. Силою права, тобто санкціями, які потребують постійного посилення, а також нашою спільною роботою заради справедливості. Кожен прояв російського терору, кожен день агресії – це додаткові аргументи, що все це має завершитись у трибуналі, у новому Нюрнберзі щодо рашизму, щодо тих, хто знищує життя і людей, у кого ракети проти музеїв, а керовані авіабомби проти церков. Росія має програти, іншої мети у світу бути не може, бо все інше – це програш життя, це програш права. Це програш, власне, світу. Сьогодні наша міжнародна санкційна група експертів, яку очолюють Андрій Єрмак і Майкл Макфол, представила документ про посилення санкцій проти Росії. Перший такий санкційний план був виконаний більш ніж на 70%. Тож зараз представлено, за якими напрямками можна ще посилити санкційний тиск і як дати світу більше стабільності через повне виключення з глобальних відносин усіх деструктивних російських суб'єктів. Усіх тих, хто працює на війну. Цей санкційний документ буде на столах усіх ключових лідерів світу, як політичних, так і громадських, бізнесових. Санкції проти російського нафтогазового сектору, проти атомної галузі, проти абсолютно кожного, хто допомагає Росії обходити вже застосовані обмеження. Це необхідний самозахист міжнародного правопорядку. Сьогодні ж я провів чергове засідання Ставки. Командувачі, главком, розвідка, Міністерство оборони. Доповіді щодо бойових дій на фронті зараз, наших можливостей активно рухатись, комплектації нових підрозділів. Окремо поговорили сьогодні про Рамштайн та подальшу комунікацію з нашими партнерами. Провів і нараду щодо економічного відновлення України. Шмигаль, Свериденко, Шурма, Кубраков, Федоров. Наша команда з відновлення представили економічну стратегію сьогоднішнього і повоєнного періоду. Вже зрозуміло, що результатом нашої перемоги стане можливість України бути реальним постачальником безпеки для усіх наших партнерів, для усіх в світі, хто цінує міжнародний порядок, заснований на правилах. Нові стандарти безпеки, які ми втілимо в нашому житті, в нашій інфраструктурі, в енергетиці,
логістиці, у зв'язку, в соціальній та освітній сферах, у нашому виробництві. Все це можна буде масштабувати в інших частинах світу. Так само українські системи захисту, наша зброя, наш досвід наших людей набутий в протистоянні російському терору. Все це працюватиме на глобальний мир, на те, щоб ніхто в світі і ніколи не повторив російських злочинів. Слава кожному нашому воїну, хто зараз в бою, на бойових постах, бойових завданнях. Окремо я хочу сьогодні відзначити 80-ту десантно-штурмову бригаду. Молодці хлопці, дякую вам за рішучість при знищенні окупанта у Бахмуті. Слава Україні!